Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами осінній синоптик ЕЦ з прогнозом погоди на середу, 7 жовтня. Ультрафіолетовий індекс – четвірка, геомагнітні збурення майже непомітні. День триває 11 годин 18 хвилин. І ще 7 хвилин відкусила темрява у світла. 7 жовтня у Дніпрі ясно і трохи вітряно. Зберігається високий атмосферний тиск, а температура повітря 14-22 градусів тепла. Опадів на погодній мапі не бачу. Грибники, здається, незадоволені. Зате любителі піших прогулянок у захваті. У Марганці та Нікополі сонячно, без опадів, плюс 15-21 градус. Але одна неприємність – стрибки атмосферного тиску. На півдні нашого регіону чомусь особливо нервозні. Зранку нормальний, вдень уже високий, ввечері знову в межах норми. Жовті води і Кривий Ріг. У вас мінлива хмарність, дощик і стрибки атмосферного тиску. Щоправда, після обіду він уже нормалізується і надовго, до кінця тижня. Температура повітря 15-21 із плюсом. Не забувайте про плащі та парасолі. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. У вас упевнено ясно. Високий атмосферний тиск, веселий південно-східний вітер і температура повітря 14-22 вище нуля. 7 жовтня. Православні згадують добрим словом свято Теклю. Це день її пам'яті. З цього дня день починає коротшати кінськими кроками. На городі треба позбирати буряк, а заради довгострокового прогнозу на майбутню зиму треба спостерігати за дубом. Багато жолодів до теплої зими і хлібного літа. А якщо мало, і думати про це не хочу. З вами був синоптик ЕТ. Побачимось на 9-му. Дивіться своє, рідне тебе. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!